Ці останні десятиліття дуже модно якби плюватися на Європу, тому що ну, дійсно позаду і так далі. Не менше це, це наш найближчий е, вектор, по якому ми будемо в наступні роки рухатись. Всім привіт! Ми робили останні кілька випусків про військові технології, але повертаємося до джерел. Повертаємося до джерел штучного інтелекту, і ми в цьому сезоні вже робили кілька випусків про супер гарячу тему генеративного штучного інтелекту, і вона настільки гаряча, що ми знову до неї повертаємось. Так, сьогодні говоримо про великі тренди в штучному інтелекті, про які ми не встигли поговорити в наших останніх випусках. А Відбулось багато чого з того часу, тому налаштовуйтесь. Будемо розповідати сьогодні. Ми будемо без Сергія. Ми багато разів скільки два чи три намагалися записатися в трьох, але не вийшло. Сергій працює над своїм стартапом, тому наші... Онлайн віртуальній студії, ми вдвох з Андрієм. Так і отже, перший великий тренд, про який ми хочемо сьогодні поговорити, це величезні раунди фінансування, які залучають компанії, які розробляють моделі, те, що називається foundational models, Так те, що власне робить OpenAI зі своїми GPT, вони стали першими. Хто випустив в паблік свій продукт і хайпанули більше всіх, але вони тепер не одні за ними біжать, їх доганяють, Є конкуренти гарно профінансовані. Зокрема, ми зараз трошки в рандомному порядку про них поговоримо. Точніше, ні, не в рандомному, тому що є один проект, який ну прям вражає. Отже, це французький проект Містраль. Його роблять вихідці із Google і DeepMind. На сід стадії залучили 105 мільйонів євро. Так, нічого, ні виручки, ні продукта. От Зібралась команда, і через місяць їм дала 105 мільйонів євро. При цьому оцінка приймання 135 мільйонів євро. Що будуть робити? Нічого супер квантового, просто звичайну ЛЛМ, просто європейську. Так, я розумію, що зараз ну, не зараз, мабуть, останні десятиліття дуже модно плюватися на Європу, тому що ну, дійсно позаду і так далі. Але додам кілька понтів, буде таким дуже євроєвропа центричним буде, і буде захищати європейські цінності в технологіях, в тому числі. Варто додати про те, що в Європі дуже цікавий ринок саме it талантів. Тому що якщо говорити про всіх it спеціалістів, то відсоток саме ai спеціалістів в Європі найкра... найбільший у світі. Та за оцінкою курсери їх такі середні технічні навички навички штучного інтелекту вищі, наприклад, за. Інші регіони, як Сполучені Штати. Хоча, звичайно, такі аутлайери і найкращі компанії все-таки краще у США. Тому, я думаю, Європа тут може тягатися через таланти, через дешеву енергію. Тому будемо дивитися. Ще один дуже хорошо профінансований проект. Вони, до речі, зараз, якщо не помиляюсь, бачив табличку. Тип оцінок е, цих Generative AI компаній. Звісно, що там OpenAI е, найвищу оцінку, а от якраз після них, якщо не помиляюсь, Anthropic, е, теж у них там більше мільярда вже оцінка. Е, значить, що у них там теж виходці із OpenAI, колишні топи е, із OpenAI. Е, Вони, до речі, роблять е, Cloud, називається їх модель, і вона в дечому вже переганяє е, GPT. Ви можете туди закинути е, 75 тисяч uh, слів. Тобто там 100 тисяч токенів. Тобто, ви книжку можете туди закинути. Це не те, що там обмеження, яке у чаті GPT, наприклад, на 3 тисячі слів, воно приблизно. І ви можете цілу книжку енциклопедію туди закинути і, і, і попросити там якось це прокоментувати, самаризувати, будь-який інсайт витягнути. І насправді це дуже важливо, якраз не стільки для звичайних користувачів, тому що не думаю, не думаю, що дуже багато з нас буде туди кидати книжки для тих, хто створює свої продукти на базі цього клода, тому що це той самий випадок, коли потрібно кидати багато технічну документацію, чи там. Документів компанії, legal кейси і так далі, тому що це те, що якраз дозволить робити більш правильні висновки з великих даних. І тут дійсно, Антропік зараз дуже сильно буде конкурувати, тому що навіть з точки зору грошей ревеню як бізнесі, вони ж заробляють більше не на нас, за які партія там по 20 баксів на місяць, а на цих компаніях, які витрачають тисячі і десятки тисяч на цих токенах. Так, і тому я думаю, не треба такий великий Хай робити із того, що, наприклад, там спав трафік на ChatGPT, власне, на веб-версію. По-моєму, люди просто награлися з ним, зрозуміли, як його використовувати. Ті, хто ним якби не знайшов, як використовувати, вони просто відпали, і дуже багато інструментів вже на його основі, тому багато хто ним користується через всякі там плагіни, тули і так далі. І головне, що дійсно компанія, як ти правильно зазначив, вона буде заробляти не на цих юзерах вебі а на, на бізнес-юзерах повертаючись до антропік вони планують витратити за на... ну, точніше за півтора роки вони планують мільярд витратити який вони вже підняли а за наступні два роки ще планують підняти 5 мільярдів це так на хвилиночку щоб зрозуміти скільки зараз треба грошей щоб зробити Продукт потужніший ніж OpenAI. і чим іще показове їх фінансування. Це тим, що у них, як і в інших проектах, про які ми сьогодні теж згадаємо, обов'язково є в раунді стратегічний інвестор, так званий, тобто це або Nvidia, або Google зі своїм Google Cloud, там або Amazon, і умови, на яких цей інвестор приймає участь в раунді, це такі, що вони домовляються, що ось цей проект буде у них саме купувати. Хмарні потужності, ми вже згадували в попередньому випуску про GenAI, що на даний момент якраз найбільше цієї цінності, ну тобто, грошей, які вливаються в стартапи, захоплюють якраз Nvidia, ті, хто робить інфраструктуру, ті, хто робить залізи для genai Ай Gen. проектів, і провайдери хмарних потужностей, теж Microsoft Azure, Google Cloud, AWS і так далі. Тому. Антропік тут не виняток, у них Google Cloud, їх інвестор, їх там інвестиція 300 мільйонів за 10%, і він їх preferred cloud provider. Ось такий стратегічний хід від Google, і аналогічні мови робить там і Microsoft. Вони з одного боку отримують повну видимість одного з лідерів ринку. Вони ну, розуміють, як ринок розвивається разом з цими лідерами. З іншого боку, вони гарантують собі. Такі непогані чеки для своїх е, хмарних сервісів. І якщо ми говоримо про такі проекти, як, е, які ми знаємо з більшого частини, як такі чат-боти, тобто чат це Cloud, і ось третій такий великий проект. Це Inflection AI. Е, його створив колишній лідер DeepMind Мустафа Сулейман, оцінюється в 4 мільярди. Його підтримують NVIDIA також Microsoft, е, такі відомі особистості, як Рід Bill Gates, Гейтс, Schmidt. Тобто Google LinkedIn, і що цікавого, і трошки іншого, в них якщо ми говоримо про ChatGPT, Джипті, і клов найбільше змагається зараз, поки що такими технічними характеристиками, то продукт стартапу інфлекшена це бот P, який так називаємо доброзичливий приватний інтелект. Тобто він доступний для всіх, ви теж можете з ним погратися. І коли ви почнете з ним спілкуватися, його відповіді будуть такі дійсно більш теплі. Він активний слухач, він дійсно допомагає. Вирішити проблеми. Тобто він запам'ятовує, що з особливості вас, як користувача, і не потребує додаткового контексту. Тобто він теж працює з фактами, як і GPT, як і, як і Bing, як і BART, Але ви помітите спілкування, що він такий більш персональний, більше вас прослуховується. Більше працює, як навіть коч і трошки як терапевт, порівнюючи з тим самим клодом чи ChatGPT, які працюють як такі. Дуже серйозні консультанти, це цікава відмінність. Я думаю, що аудиторія для такого стилю розмови є і буде зростати. Тут питання: чи зможуть всі ці компанії одночасно реалізувати цей свій план, що окей, зараз ми там дофіга грошей тратимо? Як OpenAI казали ще кілька місяців, тому що в них там 700 тисяч на підтримку інфраструктури щодня уходить, і вони там ще не на шляху до прибутковості аж зовсім. Тобто вони повинні кілька років це все палити, а потім якимось дивовижним чином всі ці там десяток компаній знайдуть достатньо собі клієнтів, щоб на цьому всьому заробляти. При тому, що є взагалі-то опенсорсні моделі, а конкретно давайте говорити про одну конкретну модель від Мети, яка нещодавно вийшла, це ЛАМ-2. В якої 70 мільярдів параметрів, з того, що я читав, що вона дійсно по перформансу своєму дуже високо. Ну, вона статтю зарт в світі опенсорсних моделей, і вона там на рівні з деякими комерційними моделями Meta і Google Research вони в open source свої всі ще до того, як весь цей хап навколо GPT розкрутився, вони в паблік все викладали в open source. Ну там не так, щоб абсолютно open source, але там в принципі дуже багато ділилися. Вони це позиціонували. Там в інтерв'ю Ян Лікун коментував, що ми за те, щоб все було відкрито. Ну якби і вони показують, що вони класні розробки роблять, та якби таланти їм легше потім е залучати, тому що таланти хочуть всякі там PhD, вони хочуть публікації, вони хочуть їздити на конференції, а не просто сидіти в секретних лабораторіях під NDA і робити таке, про що ти потім 10 років не можеш розказати. Відповідно, така була в них хороша була інцентів. Вони якби продовжують свою. Філософію, яку вони, я, я, яку там з сам, самого лідершепа вони транслюють від самого Яна Люкона, що ми повинні робити відкривати це, якби і для, для суспільства, хорошо, там для наукової спільноти, ну і для компанії, це теж хорошо. А плюс вони таким чином ще підрізають бізнес своїх конкурентів, тому що реально ну, дуже багато хто може просто брати десь в себе розгортати ці копії лами і не платити за апі для чого, якщо ти можеш безкоштовно. Вона відкрита для комерційного користування. Якщо ти не якийсь там супер величезний масштаб, там тоді вже треба буде щось здається, чи платити, чи якісь особливі умови. До речі, ось тут я тебе трошки переб'ю там є дуже цікаві штуки, тому що Facebook, ну Facebook мета вони в своєму стилі це насправді не зовсім open source. То там є дуже цікаві обмеження. Ось про одне ти зараз гадав. Насправді цю модель можна дійсно використовувати для комерційних цілей, якщо там якийсь маленький стартап, щось типу того. Але там дуже конкретно сказано, що якщо ти Amazon, Google, Microsoft, ByteDance, Alibaba, е, і якщо ваш стартап виростає до таких величин, ви не можете це використовувати вже комерційно. І по-друге, там дуже конкретно сказано, що ви маєте питати у нас дозволу, якщо ви хочете створити таку штуку, наприклад, як ви хоче вирішити велику проблему світову, як там не знаю, голод у світі. Ви не можете використовувати ламу для цього. Тобто, вона, open source, для якщо хочете погратися, створити маленький стартапчик і так далі. Але не зовсім тому це цікаве обмеження. І ось такі борці за. Чистий, і красивий опенсорс, вони це питання теж піднімають, так але все одно це ще один є ракурс вигоди для мети в тому, що ну крім того, що вони себе позиціонують як такі лиси на білому коні. Да, коли всі пере переманюють собі топ талант і роблять якісь там стейту Art, але закривають. Ми відкриваємо і плюс ну опенсорс спільнота. Вона ж така. Вона там люди готові пробонувати просто там. Чи, чи для якогось спільного блага, чи тому, що їм самим по кайфу це кодити. вони готові брати і робити там бібліотеки, вони вже збираються там, всяких на всяких рейді і придумують всякі починають там ліпити вже екосистему навколо цієї лами, Всякі бібліотеки, техніки, роботи з нею, як її там в себе на ноуті розгорнути, і так далі. І якщо. Там OpenAI мав теж випустити свій опенсорс продукт. І я так розумію, що таймінг тут теж грає роль. От зараз мета випустили, і оці люди, які готові були брати це опенсорс своїми руками, безкоштовно доповнювати. Вони зараз доповнюють опенсорс мети. І в принципі, якщо там OpenAI як ведеснику не зробить ще щось крутіше і прикольніше для open-source спільноти, то виходить, всі ці люди безкоштовно будуть покращувати е цю от е модель від мети і збагачувати її екосистему. А мета в свою чергу е цю силу open-source зможе конвертувати в якісь е власні проприєтарні, в тому числі е покращення. Це взагалі цікава тема, е open-source проти пропієтарних там. Розійшовся не так давно такий внутрішнє мемо із Google, яке під заголовком we have no mode and neither does openai. Про те, що зараз дуже швидко все утікає в доступ. Давайте згадаємо, що там і лама і перша версія. Теж вона якби не викладена була, а утекла в доступ і там вже потім люди докручували, як хотіли. І в такій ситуації виходить, що з одного боку. Ну, що би ти не робив, воно все одно рано чи пізно якось якісь там ці технології покращення моделей, вони утікають в паблік, і до них отримають доступ всі. З іншого боку, завжди є асиметрія, що у описових розробників в них менше інформації про те, що там можна робити, ніж у закритих проприєтарних. І ось це такий цікавий, цікавий розріз. В якому відбувається зараз конкуренція. Що думаєш, Саша, про open source проти проприєтарний взагалі погоджуюся особливо з пунктом про асиметрію інформації, тому що тут така, тобто, насправді, всі такі ініціативи, як open source, ком'юніті, так далі, вони все одно будуються зазвичай на Поверх того, що роблять інші більш великі або компанії, або, або держави. Тобто, це не є такою чистою, правильно красивою благодійністю. все одно там є е, певні такі спрятані штуки або в цих е, ліцензіях опенсорсних, або про асиметрі інформацію. Тому це дійсно класно, круто для і дійсно дозволяє нам створювати нові стартапи. Але є багато, але але все одно, давайте подивимось, що буквально не те, що за рік. А наприклад, там з осені чи з кінця минулого року відбулося, буквально там за півроку. Ми маємо цю ламу. 2, яка ну супер е е класний перформанс дає, і можна тільки уявити, що буде доступним безкоштовно, опенсорсно там ще через рік. Буквально, тобто, в цілому людство отримує доступ. До суперкласних технологій це дуже велика демократизація, звісно, що там всякі Microsoft, Google і так далі будуть все це монетизувати, десь упаковувати в якісь там Enterprise продукти і на цьому заробляти, але будь-хто там студент із бідної країни зможе в себе на ноутбуці запускати такі речі, про які ну буквально кілька років тому важко було навіть фантазувати. Так ось про цей цікавий аспект. Як розвиваються моделі з відкритим кодом і проприєтарні. Я поспілкувався з Олексієм Молчиновським. Це керівник магістерської програми УКУ з комп'ютерних наук за напрямом Data Science для мене було напевно такою несподіванкою бачити, що опенсорс справді може бути давати якісні результати не гірші ніж ці проприєтарні моделі місцями. Тобто, ми бачимо, що опенсорс він. А чим здоровий він є прозорий, Ти маєш можливість мати погляди незалежних експертів, які можуть його покращувати, вказувати на якісь недоліки. Тому це велика перевага наявності. Опенсорсу, а з іншого боку, зрозуміло, що і проприєтарні моделі вони будуть лишатися, і я думаю, що ну, вони зрештою будуть вигравати за рахунок якісних даних, та не за рахунок там, якихось потужностей, а саме за рахунок того, що ми їх навчили на якісних, зібраних даних, і ми далі ці дані тримаємо під ключем за сім'ю замками, щоб до них ніхто не достукався. Ну і ще такий теж важливий фактор стосовно відкритих даних. Та, тобто, от коли ми говоримо про онлайн-сорс дані теж варто вміти маркувати і комунікувати, що це за дані, як вони були зібрані, які упередження там можуть бути наявні. Щоб теж ті, хто захоче взяти використати сторонні дані, там, наприклад, для того, щоб збагатити свої дані, вони потім могли гарантувати своїм користувачам якісний сервіс. Я погоджуюся з Олексієм про те, що ось ці проприєтарні моделі вони будуть кращими, але краще питання для чого? Тобто є ж багато задач, де опенсорсна модель, яка просто дуже добра, вона буде підвищувати середній рівень. І насправді, якщо ми говоримо там, давайте візьмемо задачу, наприклад, комунікацію. Комунікація англійською мовою, умовно кажучи, є багато регіонів географічних, де. Люди це роблять нижче середнього, і ця дельта від якогось там низького рівня до навіть середнього англійського рівня, ця дельта буде великою, і це досить високе бізнес-опортюніті. Теж тому, якщо ми говоримо про ось як забирати це велью, насправді дуже, дуже багато дивиться. Середній рівень це вже буде дуже круто. Але дійсно, якщо ми ставимо задачу зробити продукт, який зможе дійсно створити цінність для користувача, і принести цінність засновникам компанії і інвесторам. То тут не обійтися, і як без якихось competitive advantages, так які згадав Олексій, наприклад, це якісь унікальні дані, наприклад, так і без якогось більш широкого підходу до інновації, і ми так переходимо до іншого великого тренду, який зараз розгортається в сфері штучного інтелекту. Це різні стратегії, які в різних країнах зараз працюють, і регулювання. Тому що як, як, якщо зараз говорять, що в бізнесі у кожної компанії повинно бути AI strategy, так то тепер в кожної країни теж має бути AI strategy, тому що без неї трошечки ви залишитесь в минулому, поки інші це роблять. Зокрема, теж очевидний, очевидний ракурс, по якому йде розгляд, це Європа Америка. Тому що нам близька Європа. Ми згадували тут цікаві французькі, там є британські проекти, теж маєте саме. Але звісно, ми бачимо, що всі інновації і весь капітал дуже велика диспропорція все в США. Наприклад, в цьому році на фоні для бекграунду скажу, що через ситуацію на ринках капітала зараз дуже мало доступних грошей, дуже багато. Компанії зараз не можуть залучити фінансування, тому що якщо залучати його зараз, вони будуть його залучати по набагато нижчим оцінкам, ніж вони все робили там півтора-два роки тому. Впало там практично у всіх індустріях це фінансування рік до року, крім AI, тому що AI, ви знаєте, да, AI, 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 вона зростає, але при цьому зростає де як у Європі. Інвестували в цьому році 4 мільярди, США 25. При тому, що за населенням приблизно. Ці регіони однакові. Теж, до речі, цю тему активно висвітлють я буквально за останні е, кілька тижнів бачив кілька таких ґрунтовних матеріалів про те, що Європа дуже сильно відстає. Е, наприклад, у 2008 році, 2008, сумарний ВВП Європи і ВВП США він, вони були практично однакові. Наразі е, різниця майже Х 2 не на користь Європи. Тобто, щось, щось не так, ну що не так. Е, Політики не ті, тому що в Європі все ну Європа лідер світу по регуляції всього. Тобто щось відбувається так. Що як би тут нічого, як би чого не вийшло? Давайте ми придумаємо закони регуляції, всякі GDPR-и, AI Екти і так далі. Це призводить до чого? До того що, по-перше, локальні, локальні чемпіони, так звані, да вони ну не з'являються так активно, як в США, такі там OpenAI, наприклад, не міг би з'явитись в Європі. Uh, і до того це приводить також, що і американські, і інші міжнародні компанії вони інколи навіть не, не дуже охоче заходять на цей ринок, тому що ти заходиш на ринок Європи, ти повинен всі ці компаєнс е, проходити. Всі AI-екти GDPR-и повинен ти теж е, проходити і. і... Там, навіть якщо ви згадаєте, чи GPT не зразу став доступним в Європі, якраз через ці нюанси, з цим також пов'язане таке певне, ми тут не про політику, але певне таки є трошки розваріт Європи теж направо з політичного спектру, тому що я думаю, що люди це вже бачать, і в деяких країнах там потроху змінюються певні чого. Ти маєш на увазі, що Європа так через свою соціальну орієнтованість трошечки прогавилася все, так? Власне, чому ж ці регуляції через це? Це те, чим ну в ідеалі щоб захистити користувачів, але вони цим трошки цим перебрали. Я думаю, що люди ще починають це бачити. Так, да, виходить, що нібито ти в моменті ти піклуєшся да, про своїх користувачів, там про, про те, як би нічого не вийшло, але лонгтюрм просто ну се ж така. Це ж якби теорія ігор. Що ти не в вакуумі існуєш? Що паралельно будуть розробки робитись там в США, в Азії. І ну, Європа просто втратить ту свою роль, яка в неї була, і її ще досі. Про це можна окремий випуск зробити про те, як Європа щось, щось, щось робить не так. Тим не менше, це, це наш найближчий е, вектор, е, по якому ми будемо в наступні роки рухатись. Тому вона нам цікава і її проблеми нам близькі. Отже, повертаючись до стратегії, свої стратегії з'являлися вже у. Франції, наприклад, ми згадували містраль. Вони на найбільшій техконференції конференції на сцені з Макроном спокувались там про те, що треба робити стратегію. Треба нам там. У нас дешева Франція ж лідер з атомної енергетики, треба це використовувати, щоб дешево всі ці моделі навчати там, ставлять задачі що. Створити кластери, зробити суперкомп'ютери і так далі. Ну, чесно, мені от, ну, воно якби має бути всі ці залізо і так далі. Ну, але мені це трошки інколи знаєш, нагадує так, як нещодавно там десь хтось згадував з уряду, що там давайте в Криму зробимо там крім долину, побудуємо там щось, чи ще щось, чи там коли була ідея теж в когось з уряду зробити там університет, десь на ВДНГ. Ну от не треба, це знаєш. Хочуть інститути замінити нерухомістю. Типу, давайте набудуємо там кирпичів, давайте залізо накупами. Якось воно там все поїде. Ну, воно ж не так. Це треба, щоб інститути так були, щоб, щоб працювала ця інноваційна економіка, щоб були мотивації правильні у толкових людей і люди, толкові все зроблять. А те, що набудуєте там квадратних метрів чи просто заліза якось поставити, воно ну воно воно допомагає. Воно якби мабуть шкоди не наносить, але в першу чергу мені здається, треба щось. Вирішувати, що яку задачу ви вирішуєте. Да? Якщо щоб не відстати в інноваціях, ну треба тоді щось міняти. Так, це про системний ефект. Тобто не можна там просто побудувати університет чи просто закупити там якісь там обчислювані можливості, і все зміниться. Ну, також у Франції, в принципі, в цій стратегії є вектор і на Generative AI, і власні моделі, і фокус на французьку мову. До речі, там в Іспанії теж схожа стратегія з іспанською мовою. Тобто вони також ну, такий комуні... комунікаційний фокус теж є про мову. Е, є стартап фонди, і так далі. Але знову ж таки, головне, це, це, це такий системний ефект. Тобто, це і про, е, і про закони, і про податки, і про інституції, і так далі. Схожі мови є і в Великій Британії. Там є програма Бріджія з фінансуванням в 100 мільйонів фунтів. Де будуть видавати гранти різні, хочуть зробити там економіку з підтримкою штучного інтелекту. Я бачив забавну публікацію в якомусь з британських медіа про те, що у них там є здається, називається Alan Turing Institute, ну, типу, якийсь think Tank чи науковий ну, там, як у нас, інститут кібернетики, і там хтось із чи то із інвесторів, чи хтось із фандерів там вийшов з критикою. Що подивіться, хто там сидить в цьому інституті? Там діди сидять, які там ще колись може, там з тюрінгом. Ще сиділи ці хакали, що вони абсолютно, там ноль в них досвіду в реальній індустрії зараз, і вони там такі поважні сери сидять, там просто в якихось цих бордах і в радах, і вони нічого не роблять. Тобто, ну, там теж Британія, якби, економіка велика, потужна, але в плані інновацій трошки, трошки вони зараз відстають. Тим не менше, якщо глянути там всяку статистику по фінансуванню інновацій, вони по Європі серед лідерів окей, ще важлива річ: це регулювання, тому що так як все це розвивалося дотепер. Очевидно, що ну так не буде вже. Тому що, наприклад, от на чому OpenAI навчав свій GPT, точніше, GPT 3 ви можете почитати в пейпері, вони кілька стандартних датасетів взяли. Ну вони доступні. Там є книги серед того на чому вони навчали. Ну так це у них там називається рядочок Букс. Якщо там по почитати почитати детальніше розібратися, це це спірачені ну, там та всяких торрентів, ліпгенів і інших подібних сайтів. Книги різні різні нонфікшн. в тому числі автори, яких судяться зараз із OpenAI за те, що ну, так не можна робити. Там ще цікавий підхід був у них в пейпері, якщо по GPT-3 почитати. Вони брали парсели веб і критерій тих сторінок, які вони вважали, ок, щоб з них брати текст і додавати його в датасет, Це вони брали як фідбек з редіта, тобто вони дивилися лінки на якісь сайти. Заплюсовані на редіті, ну тобто такий собі використали до навчання за допомогою цього групового колективного інтелекту діта, і ну там відповідно, і потім з цим критерієм, там якимось неочевидним там зашитим цей й дьорнінг Вони потім далі вже парсили веб і такі. Ага, а це хороша стаття. А це якась фігня? Ми її не беремо в датасет. ну і так покращили. Так а що Reddit? А Reddit на таке не підписувався там, взагалі то люди витрачали купу грошей, купу ресурсів на те, щоб цей сайт з нуля там це ком'юніті робити, будувати, підтримувати, реформувати. І реді зараз, якщо бачили, там була гучна історія про те, що вони вирішили, що докорі будуть оце по апі. До нас тут лазити всякі парсери, і у нас тут брати дані і наш колективний інтелект копіювати собі і обмежили доступ по апі. Точніше, не обмежили. Вони його зробили платним. Ну з таким тарифом, що там половина під сайтів позакривалися в знак протесту. Але ну що тут протест протестом, а компанію треба розвивати, там якось до там і підрощувати якусь. Піднімати прибутковість, тому uh, тут Reddit став таким uh, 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 заложником ситуації. Да, що з одного боку тиснуть на нього там інвестори, і все треба, треба гроші, треба якось заробляти, а не віддавати цю цінність іншим компаніям, з іншого боку, ком'юніті є. Яке теж хоче, щоб з ним рахувалася, тому ну Раді там, там там завжди якісь цікаві історії, завжди цікаві драми. Ну, з Твітером, ну вже не Твітер, вже це Х. Е, теж сложа історія. Вони теж е, зробили обмеження на перегляд своєї стрічки. І, ну, аргум... аргументували це так тим самим, по суті. Що no free lunch. Це, це така приказка. у Одна із улюблених економістів, що не буває безкоштовних подарунків в цьому світі, так і. Я думаю, що у той час, коли можна було цей безкоштовно обід скачати з інтернету, як це зробили OpenAI та інші компанії, які там ці піратські дата собі покачали. Я думаю, що воно буде, буде все мінятися, регулюватися, тому що звісно, що вже в Європейському Союзі є закон з регулювання. Штучного інтелекту в США вже є рухи в цьому напрямі. Причому там буквально на, на днях з Байденом здається, там що просто в білому домі була зустріч лідерів як Біктеку, так і OpenAI, Entropic, якраз лідерів розробки моделей, якраз щодо регулювання. І якщо ви згадаєте, як Сем Альтман в Сенаті там говорив, що треба регулювати, бо так не можна це лишати. Це не тому, що він. Щиро хоче, щоб це все зарегулювали. Це тому, що він сам хоче це ініціювати, щоб якби його голос почули, щоб на його умовах це регулювання було, а не так, щоб вони там якось ішли в отказ, А потім, уже там якісь дядьки в піджаках в сенаті вирішать, що так ну тут треба ось так і ось так регулювати. Тому проактивно зараз і біктек і лідери в розробці моделей хочуть зробити це регулювання, щоб дійсно. Ну, в принципі, я думаю, їм якісь речі там такі, типу, щоб цей штучний інтелект там нікого не закликав до вбивства. Я думаю, воно їм ок, воно не шкодить їх бізнесу цілком, а навпаки. Тому я думаю, вони з радістю, якісь такі. Самі запропонуючи чернетки без зубого такого регулювання. А от що стосується, як дані збирати, от він про це не говорив там в сенаті. Він, він говорив тільки про те, що ой, треба, щоб він був добрим, щоб він там до поганого не закликав. Тут цікавіше, треба дивитися, де, де цінність вони забирають для тренування своїх моделей. Мені цікаво, до чого в результаті прийдуть. Вони в США це якраз те, що вони, те, що вони роблять упор у Європейському Союзі, тобто, це оцінка ризиків, прозорість, публічна розказ. Скривати дані з авторськими правами, так далі, так далі. так далі. Що, в принципі, цікаво. Але насправді, якщо те, що ти сказав, що насправді, якщо ми створюємо якийсь AI-продукт, неважливо, це там чатбот чи щось інше, тобто, я як людина, яка там, займається цією розробкою, можу сказати, що якщо ти дійсно хочеш зробити нормальний продукт, ти сам зацікавлений у прозорості, тобі потрібно дуже чітко розуміти, чому моделька робить, генерує такий текст, такі картинки, такі предікшени. тому що. Ну, якщо ти хочеш створити нормальний продукт, то тобі самому це цікаво. Якщо просто це треба ще буде звітувати ще комусь, ти що ти вже і так робиш, ну це додає ти рівень бюрократії, але він насправді не настільки страшний, як здається. Хоча ось багато компаній в Європі підписали лист проти цього закону про штучний інтелект. Там такі керівники компаній, як Renault, Heineken, Airbus, Siemens, ну, вони кажуть про те, що такі закони будуть спонукати компанії виходити з ринку ЄС. Але диявол дійсно буде в деталях. Бо деякі речі дуже просто відзвітувати. Ось моделька, вона працює так, ось якийсь там репорт. Дещо буде складніше. Взагалі є такі думки, що регуляція не потрібна. Навіщо, якщо у нас є AI, штучний інтелект, то його люди взагалі ж тоді не можуть регулювати. Має бути ще більш сильний суперінтелект, який має регулювати штучний інтелект. І ось компанія Openai. Вона якраз над такими працює, тобто вони кажуть, щоб керувати та контролювати такі системи, які розумніше за людей потрібні нові наукові відкриття, нові продукти. І ось вони йдуть таким шляхом: що за 4 роки під керівництвом дуже відомих ресерчерів Ілля Суцкевер, Ян Лейке треба створити ось такий суперінтелект, який буде регулювати, коригувати як працює штучний інтелект. Просто думаю, це дійсно ще питання, що називати суперінтелектом. Чи може, чи може GPT-7-7 регулювати GPT-3? Суперінтелект цікава тема, але мені здається, вона така трошки використовується як distraction від незручних тем, коли, коли починаються ці незручні питання, а, а, а де ви берете дані, а що це з вами судяться за те, що ви без дозволу там берете спірачені книги. Ой, давайте поговоримо про, про безпечний суперінтелект. Окей, хорошо. Uh, ми політали прямо глобально по таким серйозним темам, по, по різним географіям і, і, і різним стратегіям. Давайте трошки замлятись. Давайте повернемось в Україну і поговоримо, що у нас, тому що до всього цього хайпану околиш точного інтелекту у нас виглядало все доволі. Оптимістично, ну якщо не враховувати війну, звісно, так у нас великий доволі е, набір талантів. У нас сотні тисяч людей, технічних спеціалістів, які працюють в IT, в, в тек індустрії. Ще більше не технічних. В принципі, так воно все виглядало в останні роки. Що люди, попрацювавши десь на аутсорсних, на сервісних кампаніях, отримували досвід. Плюс багато хто в міжнародних кампаніях теж отримав досвід, і помаленьку все більше з'являлося цікавих продуктових уже кампаній в Україні, цікавих і стартапів, і побільших компаній. Що стосується штучного інтелекту, тут насправді не настільки все райдужно, тому що не так багато цих проектів в Україні. Ми можемо сходу згадати Reface, Ми можемо згадати ну умовно українські там зі зв'язками з Україною Grammarly на основі штучного інтелекту, Ну там насправді, у них R&D в Україні, тому що ну да можна сказати, все-таки з добрячим зв'язком з Україною. Преплі зараз а, раунд підняли якраз для того, щоб так, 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 якраз для того, щоб в різних місцях додавати собі AI для викладача і для студента. У нас є, що у нас є Zebra AI, які роблять е, класні е, з допомогою AI е, текстури для ігр, там водичку, і все таке. У нас є цікаві Gen AI, е, ком команди, з якими ми поговорили, і в наступному випуску їх послухаємо. Так, зроблю вам а, такий спойлер. Ну, насправді, Military Tech, про який ми говорили, це теж, по суті, можливо, це не зовсім там AI AI, але там є складова. Там є Computer Vision, так, до речі, а, відволічусь ще на хвилиночку, буквально вчора на Вайлер читав, П правильний пойнт там а озвучили про те, що. Те, що в Україні зараз відбувається, оця велика масштабна війна, супертехнологічна, ну така якої не було раніше, і, і зараз ніде на планеті такої немає. Це в тому числі і безцінне джерело даних із реальних бойових дій, які допомагають покращити в першу чергу софт різних. Продуктів, таких як всякі палантіри Clearview, які безкоштовно тут використовують, пам'ятаєте, ми говорили, що вони це говорять. Ну що вони це роблять для паблісіті, в тому числі, але в тому числі і для покращення продуктів. Так, ось штучний інтелект. А, а що ж у нас буде завтра? Якщо з одного боку програмістами бути зараз уже трошечки не так класно, як раніше, тому що якусь просту роботу зараз будуть робити 10 x програмісти з допомогою копайлетів. Де, де є місце для програмістів, зокрема для українських програмістів у цьому новому ландшафті? і? Наскільки Україна готова до а, такої конкуренції на глобальному ринку, яка буде зараз розгортатись, тому що ось цей хайп навколо штучного інтелекту він же, крім того, що там число роботу можливо трошечки забере, він створює дуже великий попит на розробників, тому що все це треба розробляти. Потрібні дати саєнтісти, дата інженіри, дуже великий стек професій, які потрібні, і що може Україна запропонувати, а, я про це запитав Олексія Молчиновського. Керівника Data Science магістратури УКУ. Давайте послухаємо, що думає Олексій Браса. Ми з вами розуміємо, що розробка єС в першу чергу про математику, і відповідно треба мати цю школу. Поки що воно тримається. У нас достатня кількість того навитої молоді, яку можна в цьому напрямку навчати. Тому з точки зору інженерів цього потенціалу, я думаю, що в нас все гаразд. Питання в тому, де ці інженери будуть працювати, чи це вони будуть вимиватися за кордон і виїжджати там, будуть працювати, чи вони будуть працювати в наших українських стартапах бізнесах і створювати якісь додану вартість, зокрема в нашій країні, так. Тобто, ну зрозуміло, що ці стартапи можуть бути там різної юрисдикції, але важливо, щоб їхні ресерч і девелопмент офіси знаходилися в Україні, і це підсилювало нашу спільноту. От, якщо брати інші сфери, куди я створюю роботу, ну, я думаю, що важливе питання там збору і розмітки даних. Якщо ми створимо поле регуляторне, яке буде відповідати комплайнсу, наприклад, Європейського союзу, і тут будуть компанії, які будуть відповідати цьому комплайнсу, і створювати, тобто проводити розмітку, яка відповідає цьому комплайнсу, то чом би ні? Та? Тобто, це не є там високооплачувана робота, але це певна фахова робота, яка вимагає певної виконання процедур? Тут ж теж треба розуміти, що щось ти можеш так деталізувати, там на рівень от, візьм там не знаю, опустити та низькокваліфікованої праці, а часом тобі потрібна розмітка там, де є фахівці. Та? Якщо, наприклад, от ми ну простий приклад, це розмітка флюорографії, де, скажімо, там є якісь захворювання. Вам потрібні реальні фахівці, які навчені цьому. І тоді варто дивитися, окей, а які от можуть бути такі напрямки, де є дані, зокрема в Україні, можуть генеруватися дані. і де є фахівці, експерти, які можуть бути долучені до цієї розмітки підготовки цих даних. Тому підсумовуючи, я думаю, що треба шукати усі унікальні наші сили, які лежать як в освіті, математичні повторюсь, достатньо добрі в цьому напрямку, так і от в якійсь фаховій експертизі, яка є. Унікально для нашої країни. Тут можна згадувати так само Агротек, і якісь боротьба з стихійними лихами, а те, що пов'язане, зокрема, з війною. Тому багато речей. Ну, Позитивний меседж мені насправді подобається, що це меседж про те, що насправді навіть такі певні проблеми можна перетворювати на на opportunities. Тобто, дійсно, дані з війною є, з агротехом теж є. і Думаю, також важливо тримати увазі те, щоб продавати і створити як немога більше доданої вартості, тому що в принципі Україна відома в першу чергу аутсорсинговим ринком, і це певне певним чином ресурсна економіка, все ще продавати там людей. А ви за додано... і не хотілося, щоб з даними теж було так само. Тобто, треба і дані, і людський талант перетворювати на додану вартість. Е, і це вже дійсно питання до інституцій, до, щоб ця дана вартість створювалася в українській юрисдикції, а це вже питання до інституції, до держави, теж до комюніті не в останню чергу. Але ну, ми бачимо, що зміни є. Так, е, крім того, що Олексій, керівник е, магістратури з Data Science у Вуку, він також керівник, е, голова комітету з розвитку штучного інтелекту, який створений при Мінцифри. Раніше ми брали коментарі у Віталія Ганчурка, який на той час його очолював. В одному з попередніх сезонів. Наразі а, під час вторгнення цей комітет а, був фактично на паузі, а зараз знов відновив свою роботу. І, а, ми у Олексія запитали якраз, як могла би виглядати, тому що очевидно, що було не до того, і вона зараз буде тільки якось розроблятися і впроваджуватись, Політика із підтримки та розвитку індустрії штучного інтелекту в Україні. Послухаймо, що про це думає Олексій Молчиновський, голова комітету з розвитку штучного інтелекту. Зараз якраз працюємо над тим, щоб розробити робочий план активностей і, зокрема, мінцифри поставили перед нами одну з таких центральних задач: це розробка рекомендацій щодо регулювання штучного інтелекту в Україні. Зараз немає однозначної відповіді, особливо як на рівні держава повинна комунікувати. Стосовно цього. Ми всі знаємо, є тренди пов'язані, наприклад, там з Європейським Союзом. Їхній закон про штучного інтелекту є інші тренди, наприклад, там якщо взяти Сполучені Штати Америки або Великобританію, що в них це куди м'якше законодавство, воно є більш рамковим. І, власне, Мінцифра поставила перед нами задачу, щоб ми обговорили цей напрямок і надали їм рекомендації: чи ми хочемо створювати свій аналог закону про штучний інтелект відповідно з усіма наслідками, та, що він повинен бути підтриманий, написаний спочатку, потім підтриманий Верховною Радою, пройти всі ці узгодження і тому подібне. А чи ми можемо говорити про більш такий рамковий підхід, коли ми визначаємо напрямки, як ми працюємо, наприклад, там увага до захисту персональних даних, ще якісь такі моменти, але, наприклад, не заходимо в дефініції щодо там загрозливого штучного інтелекту або подібних таких речей, як ми це обмежуємо, регулюємо. Ну тут е цікаво, тому що з однієї сторони є певні. Скажімо, так, напрямки чи індустрії, де ми могли б зарегулювати краще ніж інші, як воєнна, наприклад, і це дійсно має сенс давати робити тим, хто на цьому розуміється в прикладному плані, а з іншої сторони, можливо краще зінтегруватися з ЄС чи щось типу того, тому що ми туди йдемо, тому тут е якась гібридна стратегія, мені здається, потрібна Україні. Так ну і тут як би не потрапити в цю пастку ре регулювання, коли ми зробимо все супер по комплаєнсу. Щоб відповідало всім GDPR-ам, так, а, але як би це не спинило інновації, тому що у нас і так не просто це все розвивати, те, що ми казали, так? що компаній не так багато AI, і не так просто їх зараз зробити. Мені навіть здається, що під час війни ну, це прям, прям не, не те, щоб дуже реально, тому що інвестори, е коли бачать Україна, це відразу у них там. Такі картинки, що не хочеться зі своїми грошима прощатись, тому залишати фінансування непросто. Відповідно, ну, ситуація не виглядає так, що можна зараз це дуже якби, сприятливо розвивати, тому хоча б регуляція повинна бути така дуже. Вільна тут як це палка дві кінці, тому що з однієї сторони, коли немає війни і немає регуляцій, то в принципі такий трошки дикий захід, але на якому можна дійсно щось дуже стрімко розвивати. З іншої сторони, коли купа проблем, можливо, ця регуляція якраз буде показувати те, що дивіться проблем багато, але все по закону. Тому і це можна принаймні підняти траст. Ну може, можливо, нам треба тоді, поки ми не потрапили ще в це. Регулятивне середовище ЄС потрібно швиденько щось тут поробити, поки ми рухливі, поки ми динамічні. Ось про це, до речі, я теж ще запитав у Олексія, яким може бути такий підхід, який водночас нас і убезпечить від якихось негативних наслідків, яких всі бояться, і в той же час не буде спиняти інновації. Давайте послухаємо погляд Олексія на такий стратегічний розвиток. Очевидно, що я буду говорити про важливість навчання фахівців, а тобто підтримка науки, підтримка освіти. При тому, що штучний інтелект це вже така технологія, яка не тримається тільки в одній галузі. Там не знаю, комп'ютерні науки, інформаційні технології, прикладна математика, це вже стало таким загальним надбанням, і відповідно нам треба. Впроваджувати освіту зі штучного інтелекту, загальне розуміння, як він працює, які його ризики, переваги, і недоліки. Ми говоримо про те, щоби в спеціальностях, не дотичних до інженерних технічних. А яких завгодно з'являлися там бодай вибіркові курси в університетах, які говорять про те, які штучний інтелект. Нам треба заходити в школи, змінювати навчальну програму інформатики, щоб там про це теж говорили, і воно вже змінюється. Та тобто, це вже те ті речі, які вже присутні. Тепер, з точки зору, наприклад, інфраструктури, ми говоримо про те, що було би добре мати, як колись там 10 років тому популярно було створювати дата центри. А тепер було би добре, щоб там для науковців незалежних дослідників, можливо навіть для компаній, стартапів, мати можливість доступу до центрів обчислювальних джіпію. Тобто держава, в принципі, могла би виділити створення такого обчислювального центру. І якось його там вигляді квот, грантів, ваучерів, роздавати таку можливість тренувати. З точки зору, наприклад, проєктів, колись там не пам'ятаю, напевно, це теж був 19-й рік, я написав таку статтю на НВ про те, який би мав бути головний проєкт з розвитку штучного інтелекту в Україні. І тоді я казав за розвиток української НЛП. І У мене була така тоді така теза, що. Ті е, країни або ті держави, які е, не подолають цифровий бар'єр, то їхні мови відповідно там можуть під, під ризиком, так би мовити, знаходяться. Відповідно, якщо дивитися в майбутнє, моє передбачення, що за 10 років кожна країна буде умовно мати свій власний в лапках чаджіпіті, яку сілоленку, яка натренована конкретно під. Потреби цієї країни, потреби цієї нації Відповідно, постає питання, щоб держава вклалася в це, так щоб у нас з'явився сервіс рівня ґрамерля для української мови. І нам потрібні відповідні корпуси. Має бути фокус уваги. Держава не повинна бути розробником, тому що ми знаємо, що це а, держава поганий розробник в цьому відношенні, але вона повинна стимулювати це, надавати якісь незалежні майданчики для того, щоб зростали різні проекти, які конкурують між собою, і там на рівні тендерів незалежних теж. Могли обиратися краще з краще. Тут дійсно гарний пойнт про створення обчислювального центру. Це якраз той випадок, коли ось це залізо ну, потрібне, тому що його не вистачає. Українським стартапам дають всякі там кредити на Google Cloud, на Azure, на, на Amazon. Є такі всякі бонуси програми підтримки, але ну. Цього мало, чим більше доступу до обчисних потужностей, тим більше буде створюватися якихось Дженея цікавих е, проєктів. Ну і пункт про мову, до речі, дуже цікавий. Е, тому що нещодавно Мета, до речі, випустила нову аудіомодель, яка працює більше ніж тисячу різними мовами. І вони одна з причин, чому вони її випустили в опсорс, щоб, ну, щоб не дати цим мовам померти. Тому що дуже багато в різних країнах. Е, Різних локальних мов, які дійсно мають ризик померти. Українська, ну думаю, не під таким сильним ризиком, але е, зробити більше такого діджитал е, сліду, точно потрібно. Да, да. Ну і той пункт, що має бути свій власний, е, ну, великий корпус мови, це дійсно, що тільки держава може це, тому що є приватні ініціативи. Там Гремерлі щось е, таке намагалась кілька років тому зініціювати. Ну, але все одно. Ну, у приватній компанії інцентів такі, що вони будуть в першу чергу своїми займатися проблемами, а от якось посприяти, можливо, там залучити якогось інвестора чи спонсора, там можливо інституційних інвесторів, щоб вони це профінансували, щоб дійсно сіли толкові люди з індустрії та зробили цей корпус і його всюди, куди тільки можна поінтегровували. Це було б дуже е, хорошо для, для статусу українському в цифровому середовищі. Окей, минулого випуску ми оголошували конкурс. За рекомендацію гарної книги ми а, вам надамо подарунок. Уже є коментарі, але ми вирішили ще продовжити конкурс і оголосити переможців в нашому заключному в наступному епізоді. Тому приєднуйтесь від вас порада класної книги, пов'язаної якимось чином з темою нашого сьогоднішнього випуску. Від нас подарунок. Ну і що? Рекомендація. Є така книга Master Algorithm. А Тут про машин learning, про його основні концепції, до того, як це стало мейнстрімом, точніше, в одну із попередніх хвиль цікавості, інтересу до штучного інтелекту. Тут генетичні алгоритми, різні, різні цікаві підходи, не тільки ті, які зараз є мейнстрімом, тому так, для розширення свого світогляду технічного Педро, Педро Домінгос, The Master Algorithm, гарна книга про машин-урінг. Саша, що ти порекомендуєш? Людина як особистість насправді є таким ну, дуже великим сорсом даних, тобто наше взагалі життя, історія і так далі. І мені це, коли ми про це говорили, я тільки зараз зрозумів, що гарна рекомендація це може бути книжка, яка допомагає якось взагалі зрозуміти, зрозуміти декодувати себе. В якомусь контексті, тому що це насправді унікальні дані, які дуже часу ніде не оцифровані, але це те, що дуже сильно допомагає, і е, є непогана книжка якраз на цю тему True North про лідерство. Вона мені подобається, тому що це такий дуже прикладний гайд. Тобто, у цього автора є навіть такий філдбук, де можна там самому щось там писати, відповідати на питання, як розбирати свою історію як лідера, лідером, там як з обкладинки, чи по якимось там паттернам, а ось таким досить унікальним. На основі твоїх особистих даних. І це дуже цікавий погляд. І я ще книжку читаю і ще вправи роблю. Там вона така трошки коучинг трошки терапія, трошки збір персональних даних, тому дуже цікаво і раджу. Дивися, береш цю книгу в електронному форматі, закидаєш її в клод, закидаєш туди своє резюме і просиш його. Зроби мені. Проаналізуй цю книгу, проаналізуй мої, мою біографію і видай мені щоденну рутину, яка допоможе мені стати справжнім лідером. Ну, це класний кейс. Лайфхак. Слухачі, хто це зробить, поділіться з нами першим мільярдом.